Фасоля з капустою. Ніс на розум не прийшло, бо в горчкові се найшло то, що любиме руснаки, то, що нам паде до дяки. І з капустою то пасоля, і керничка серед поля у спраготу нас напоїть, руснакові голод гоїть. Кіть у тої ще пасолі і поприга доста солі, найби у ній походила, свиня щось закурила. Ліпшої не найдеш страви од Рахова до Морави. Ліпшого я ще не їв. Ко покушав, то тумлів. Смак такий у райові, запрашка на влайові, пахне, мож воню дуріти. Сербають старі і діти, під кліп в ока денце ветко, ніч не встане, пуйде вшитко. Істинно руснацька страва, про молотника забава. Ситий будеш, добра дяка, не втіче хоть вонка мряка. Каждий день бом їв пасолю із капустою, много в волю, повний най буде горниць. Зачнеш їсти ту конець, вуз пилається до цятки, в простий день, а вадюсятки, ложку за нього мож промкнути, кіба далася зогнути, бо не пройде в гертанку, гімотика в топанку. Як і з'їсть руснак пасолю, пережиє і недолю, а робити, як бірує, звірську силу в собі чує. Радуємося пасолі із капустою, бо ніколи із біду нас не лишала, годувала, силу дала. Але ще хочу повісти, майбитярсько дасться їсти не з солодку, а з квасну, капусточку дорогу. На здоров'я!